той беременной, так... Это который сидит у вас в салоне. Симулария, экстрагери, универсальный калисиняк. Симулария, экстрагери, универсальный калисиняк, динап. Здесь Салваторій Олікстрат персоної Дінапи, опусом барки, з якому випридає екіпажу. Сус, пинда. Уну, двоє, три, сус. Ай. Уну, двоє, три, двадцять, чинч, шас, шап, оп. Ну, шас, шап, тридцять. Пацієнт шеревенит. Сервічу скафандрі, ВВРТА, КОМСІ, ЕКСТРАДЖІ, ВІНІКАТУ, ДІНАП. А ком є і гурмірджі? Гурмірджі, кубарка, пілок, лунді, все присупонніка, фоткані. Курсу комфортації ДАПи, я колегу мав на інструкціоні. Виконавці з курсу комфортації ДАПи коснувся Дмитрів у каз для них. Мальську пісень смітик з солдатом є і приніс мумою локоть почав дістинати. Мумою локоть почав не нажати. А дік маймо в лаплаш. Дін патру базіні клачі корисин в територію Рашу і Белс. Локоть почав не нажати, сен мумою лап до одіньє. По лапу Рашнєску не сидів мною курс плаза. Шила лапу консумалісту, де не нажатого плаза. Вікторіни, Кун Трибелі, Дендоменю, Чело, Карівіна, Мелівотар, Донаком. Чи не ви розпонді коректно Трибелі Насті, вихі прем'єр? Чи треба Дентрипринз, інказу Діпістері, у неказ Дінєк, Шикарі, Нумар, Діорджен, Сесі, Формязи? Чала Мінажаті, Шумка, Тілапка, Дінкарі, Єсті, Апка, Шумка. В какое время суток не рекомендуется купаться? Ночью. Печальні настрій, свідетку марати, кучес екіпаті, кучес алінажаті, спачески тілопозі. Ваші вакансі походи. Спасибо вам, мальчики, большое. І вам теж. Дякую, що допомогли. А дай мені. Переводик первый. Данный факт имеет основательную информацию. Чанный. Требуется черегулирование. Требуется что-нибудь с кадатами, чем требуется проблема.